Професійна ліга змішаних єдиноборств GCFC MMA представляє. Мої вітання! Ви дивитеся Fight Live, головну програму країни, присвячену єдиноборствам. Сьогодні ми розкажемо про перемоги українських боксерів Далакяна і Вихриста. Представимо наступний турнір Golden Code і дізнаємося, навіщо боєць ММА змінив стать. А розпочинаємо зі свіжих бійцівських новин. Королівські перспективи. Яскрава, брутальна і надупевнена перемога Конора Макгрегора над Дональдом Сероне відкрила перед Ноторіусом чемпіонські двері. Те, що наступний бій ірландця буде титульним, то майже уже доконаний факт. Це ще навіть до дуелі з Сероне особисто підтверджував президент UFC Дейна Вайт. Головна інтрига – хто саме вийде в октагон разом із Конором. Команда Макгрегора повідомила, що довго спочивати на лаврах зірковий ірландець не хоче. Ще до літа Ноторіус планує організувати новий бій. Воно й не дивно, адже нагадаємо, що Макгрегор побив Сероне всього за 40 секунд. Зекономлені сили ірландець кине на нового опонента. Список потенційних суперників дуже гучний. Фаворитом, схоже, є старий добре знайомий Макгрегора Нейт Діас. Ірландець та американець уже двічі виходили в октагон. Їхня дуель – одна із найпопулярніших в історії UFC. Кожен здобув по одній перемозі. Тому ідея третього бою виглядає цілком логічною. Ще один варіант для Конора – це Джастін Геджі. Топовий американський легковаговик щиро зізнався, що не проти зустрітися з Конором. UFC 246, мейн-івентом якого став бій Макгрегор-Сероне, став другим найуспішнішим в історії промоушену за кількістю платних трансляцій – понад 2 мільйони. Більше було тільки під час UFC 229, в рамках якого билися Конор і Хабіб. Це зайвий раз підкреслює, що попри довгу перерву, Ноторіус залишається однією з найяскравіших зірок змішаних єдиноборств. Американка Кейтлін Чукагіан так і не змогла створити особливих труднощів чемпіонці. Вже у третій п'ятихвилинці Валентина розбивала суперницю, домінуючи за всіма показниками, поки рефері не зупинив побоїще. Радував потужними серіями, проте судді одноголосно віддали перемогу Джонсу, що викликало бурю невдоволення у фанів, а преса назвала цей тріумф крадіжкою з боку керівництва UFC. Буде справедливо, якщо боси промоушену організують Рейесу матч-реванш. Я вірю, що виграв цей бій. Мінімум 3 раунди були за мною. Цього вечора я був кращим, і це підтвердять мільйони фанів ММА. Рейес виконав чудову роботу, дав мені важкий бій, у нього відмінний джеб. Я не міг перевести його в партер тривалий час, не міг його зловити. У нього хороша ударна техніка. Але мій тиск в останніх раундах приніс результат. Що я думаю про реванш? Не знаю. Я поговорю зі своєю командою, ми зважимо усі за і проти, і найближчим часом зробимо офіційну заяву. Артем Делакян 10 раундів боксував з поламаною рукою і таки зміг захистити титул чемпіона світу. А Віктор Вихрист тріумфальним нокаутом розпочав кар'єру у професійному боксі. Про виклики і їх подолання – далі в нашій програмі. У кожного своє уявлення про особисті вершини. Для Руслана Белінського першим вагомим досягненням у професійному боксі стало завоювання титулу чемпіона України у напівсередній вазі. Для того, аби заволодіти омріяним поясом, він мав пройти непросте випробування. В турнірі «Чемпіон лише один» протягом одного вечора 8 претендентів мали визначити найкращого. 3 поєдинки по 3 раунди кожен. Руслан Белінський у фіналі боксував проти Родіона Гуська. Відчайдушне і емоційне протистояння завершилося тим, що судді віддали перемогу Белінському. Спочатку подивитися, на що він способен, а потім вже щось проявляє себе. Більше нічого не скажу. Для більшості вболівальників Артема Далакяна бій проти Хосбера Переса виглядав як звичайний добровільний захист титулу. А став справжнім тестом на міцність. Український боксер вперше відстояв свій пояс чемпіона світу за версією WBA, пройшовши всю 12-раундову дистанцію. Завадила нокаутувати Переса травма руки. Але швидкі пересування, несподівані відходи з лінії атаки і влучна робота на зустріч зробили свою справу. Перес був агресивним і вперто йшов уперед.
Пів мав вдосталь клінчів і брудної обопільної метушні. Але Артем Делакян зумів переконати суддів і ще раз довів, що забрати у нього чемпіонство – завдання не з легких. Але головне, наш боксер після несамовитого і драматичного поєдинку залишився на своїй вершині. Что-то получилось сделать, что-то не доработал. То есть полностью бой прошел 12 раундов. Как бы я не как бы хотел ударить, но понимал, что лучше не рисковать. Потому что если зарядился на бой, так и так заряженный чуть-чуть был. Но если зарядился на удар, я думаю, блин, можно было бы, не дай бог, и пропустить. Потому что бросался, сложно было. Во втором раунде ударил через руку, травмировал руку. Получается, остальные 12 раундов всего, 10 раундов, получается, все почти одной рукой, вы видели. Потому что сейчас поедем снимки делать, как бы не перелом еще был. Ну, это бокс. Это нашим ребятам, которые говорили, что вот какой-то боксер приехал, 17 боев, 15 нокаутов, он нокаутер, по-любому. Он это показывал, что хотел, спешил. Если бы рука работала вторая, было бы все немножко по-другому. То есть картину он бы где-то поджал бы. Вот, а так, даже по руке было, в четвертом раунде он еще раз бил, поджал руку, видно было, что уже травма есть в руке. Ну, это бокс. Вся перемога, во-первых, дает ему то, что он имеет право сейчас его ассоциация, Всемирная боксерская ассоциация, выдвинуть на суперчемпиона. То есть, а суперчемпион, это дается право ему унифицировать в первую очередь титул с любым боксером ВБЦ, IBF, ВБО. То есть это как бы ступенька к тому, что, ну, к чему мы стремились. Это еще одна ступень, так можно сказать. Ну, и, конечно же, мы ждем новых побед и новых объединений поясов, потому что, ну, мы защищаем пояса. Переходить в другую категорию нет смысла, потому что сейчас некоторые боксеры, чемпионы в различных версиях в этом весе, они поднялись на категорию выше, потому что есть там другая суперсерия, в которой, ну, как бы денежная, они как бы туда ушли. Сейчас опять будет вакуум, заполнить его чемпионами по другим версиям, потому что нельзя будет Артему сразу боксировать с кем-то, который претендент на какое-то звание, только с чемпионами. Поэтому процесс ожидания, да, но мы листим, стоим первые на листе ожидания, так можно сказать. Поэтому новые перспективы, новые задачи, с которыми мы будем справляться и будем их достигать. И, конечно же, вот мне сегодня задавали вопрос, а можно ли унифицировать бой и провести его в Украине? Конечно, мы будем стараться и стремиться к тому, чтобы этот бой провести в Украине. Для суперважкового ВК Віктора Вихриста після перемог на аматорському чемпіонаті Європи і Європейських іграх у Мінську нова висота – це перша звитяга у профі, куди українець вирішив перейти, втративши статус першого номера національної збірної після поразки Одесити Рогаві на чемпіонаті України. Вихрист у Німеччині зумів нокаутувати білоруса Андрія Мазаніка вже у першому раунді і ефектно заявити про себе. Менеджер нашого боксера, екс-чемпіон світу і призер Олімпійських ігор Андрій Котельник вірить, у Віктора велике майбутнє. За титули майстри ММА з різних куточків світу. Черговий турнір Golden Code обіцяє стати визначною подією в історії ММА. Про те, чого очікувати фанам єдиноборств у березні, дізнавайтеся з нашого наступного сюжету. Чотири протистояння за участю бійців з різних куточків світу. Бій з тайландського боксу і три поєдинки за правилами K1. Але не у боксерських рукавичках, а в битках для ММА. І головна родзинка – два протистояння за титули між українськими і білоруськими спортсменами. На турнірі Golden Code за пояси змагатимуться наш Анатолій Тарасенко і Олександр Каделя, а також українець Дмитро Баток і Павло Масальський. Анатолій Тарасенко у нас, наверное, вже буде 6-й або 7-й його встреча по нашій версії ММА. Он еще у тех истоков стоял, когда мы только начинали, мы были совсем еще маленькие. И даже речь о Шердоге не шла, да, в наших внутренних
как бы рейтингах у него очень хороший. И Дмитрий Баток, в принципе, тоже. Вот с момента седьмого турнира у нас идет одни победы, поэтому достойно, без проигрыша идут. Мы не стремимся подтягивать только своих ребят, да, чтобы наши ребята были чемпионами. Нет, у нас такого нет. Наоборот, даже хорошо. Пусть пояс уедет там, в Белоруссию, в Китай, в Молдавию. Неважно. Пусть пояса разъезжаются, ребята будут их отстаивать, появится больше стимула. Как раз-таки к нашему виду спорта подтянем еще больше, скажем, расширим географию, подтянем еще больше интереса. Ну, я только за. Ну, честно говоря, что Дима Баток, что Анатолий Тарасенко не согласны с тем, что они уедут. Хотя вот общаясь с менеджерами по Белоруссии, там тоже ребята настроены все-таки их забирать. То есть, я думаю, зрелище будет. Анатолій Тарасенко каже, що 5 раундів по 5 хвилин для нього не проблема. Головне – добре підготуватися під стиль суперника. Білоруси дуже сильні і в ударній техніці, і в борцовській техніці. Це сильна школа і самбо бойового, і ММА. Но как бы, мы все бойцы, как-то какие-то свои там наработки раскрывать не хотел бы, потому что это очень важный титульный бой. И для меня действительно очень важно достичь этой как бы высочайшей цели в этом промоушене. Поэтому, я думаю, будем смотреть по бою и уже подстраиваться, как будет идти развиваться событие в бое непосредственно. Тренируюсь 6-3 дней в неделю. Один день для восстановления, это массажи, бани и тому подобное. А так приходится тренироваться 6 раз в неделю в межсезонье. А когда идет подготовка к бою, приходится тренироваться 2 раза в день. А бывает и 3 раза в день, потому что утром делается одно, вечером делается другое. Так же самое и кроссфит, и борьба, и все это происходит в смешанном цикле. И тогда, я считаю, можно достичь любого результата. То есть насчет своей выносливости можно не переживать, следить за своим питанием. Как любой профессиональный боец, просто постоянно приходится себя в чем-то отказывать, чтобы что-то получить. Но зато триумф вечен. Організатори переконують, на ювілейному 10-му турнірі динаміки не бракуватиме. Зацікавлені будуть цьому й самі бійці. Спортсмени отримують гонорар за вихід, за перемогу і за досрочне там сабмішн, нокаут, неважно. Тобто це все судді теж проговорюємо, щоб більш чітко дивилися на динаміку поєдинка. Якщо ребята, просто як в куртці є особливість, можна прихватити за рукава, там піджати під себе, да, вважається, як вроде і актив іде. Но на самом деле люди просто отдыхают. Поэтому, даже зная, что наши судьи проводили семинар, рассматривали наши поединки и разбирали все эти моменты, динамику обещают увеличить. Зробити вечір єдиноборств цікавим допомагає досвід іноземних колег. Олексій Плишаков переконаний, межі для самовдосконалення немає. Конечно, мы смотрим на американские лиги, на азиатские лиги, много что подчеркнули. Допустим, даже в технической составляющих, да, Лед октагон, так называемый, так мы его называем, это чисто Азия. Нету такого ни в Америке, ни в Европе. Ну, я не видел, по крайней мере, что мы смотрели. Да, в Азии это было реализовано, мы посмотрели, сделали у нас. Я знаю, что пошло, потому что наши дружественные лиги уже взяли на заметку и хотят реализовывать то же самое. Касательно формата, что мы пригласили друзей по Майтаю и по К1, тоже, честно говоря, это посмотрели на европейские промоушены. Ребята добавляют, собирают, тем самым привлекают еще больше зрительской аудитории. Естественно, мы смотрим на всех, стараемся подчеркивать лучше, реализовывать это у нас. Что-то добавляем свое, что-то чья-то практика. Також на турнірі Golden Code своєю майстерністю спробують вразити прихильників бойових мистецтв досвідчені Олександр Бутенко і Олександр Лунга. Для кожного з них Ліга GCFC – цікавий етап кар'єри. Ребята после нас могут уходить более на данном этапе более серьезнейшие промоушены. Там мы ведем с разными переговорами промоушенами, чтобы наши чемпионы получали хорошие контракты. Ничего страшного, что там они ноу-ги будут, потому что в профессиональных подготовке спортсмены борются и по куртке, и без куртки. То есть как бы особо это не повлияет ни на что переходы. Мы растем, мы развиваемся, наш промоушен выходит по географії, це Білорусія, Молдавія, це те, що в ближайшому будущому. Ну, а далі посмотримо. 21 березня всі охочі можуть стати свідками безкомпромісних протистоянь, які телеканал «Експорт» покаже наживо. Партнер програми – професійна ліга змішаних єдиноборств GCFC MMA. Хто сильніший – борець чи ударник? Це вічна тема, над якою сперечаються мільйони користувачів в інтернеті.
Що потрібно робити ударнику, щоб уникнути переводу в партер? І як борцю захищатися від атак суперника? Дізнайтеся просто зараз у нашому телевізійному майстер-класі від професіоналів. Первое, что мы сегодня рассмотрим, это момент работы борца против ударника. То есть соревнования по UFC, MMA нам показали, что ударник классно держит и контролирует дистанцию. Борцу на длинной дистанции с ударником ни в коем случае нельзя тягаться. Следовательно, ему сразу же нужно молниеносно входить в клинч. Был такой боец, он в данный момент есть, но уже не выступает, Хойс Грейси. На первых UFC он просто ошарашил всех ударников тем, что только контролируя партнерам, не давая подойди одни майгири, держа отсюда, и после того майгири проходом. Еще раз. Дистанция для входа. Я не могу сразу же нырнуть в ноги, потому что будет встречка, и на этом работа борца закончится. Основная работа – это на тайминге не подпускать, держать. Бум-бум. Самое главное и значительное – это то, чтобы вы поймали обе ножки партнера четко под коленки своими ручками. Плечо упирается в тазобедренный сустав передней ноги. И задней своей ногой вы делаете зацеп. Клинч. Вот здесь. Самое главное, что для борца, это ни в коем случае в клинче не закрываться. Потому что для ударника это как раз то, что надо. Вы попадете в обменку, и вас просто отсюда забьют и собьют вниз. Наоборот, мы должны сбить руки партнера вниз и забрать его шею вот здесь. Корпус поджат и забрать шейку. Взять вот такую вот гильотинку вместе с рукой. Как только мы вошли отсюда. Нам. Отсюда вы уже делаете бросок. И оказываетесь опять сверху, в доминирующей позиции. Откуда вы можете бить, откуда вы можете ломать, откуда вы можете душить. Переходим дальше. Момент тактики работы ударника против борца. Борец по своей природе, все его атаки, они прямолинейны. То бишь задача ударника это ни в коем случае не загонять себя в угол и не уходить прямолинейно от атаки. Но если уже произошла такая ситуация, что в какой-то момент зеванули, пошли в атаке, борец нырнул под ноги. Классический вариант, самый рабочий, самый лучший, это стандартное отбрасывание таза и уход в сторону. Я ныряю и ушел за спину. Еще раз, на дистанции. Я пытаюсь войти в ноги, отбрасывание таза и уход. И кружить. Обязательно уходить, не останавливаться на пути, потому что возможен захват в ножки, как я уже говорил, зацеп ногой. Произошла ситуация. Меняемся ролями. Я ударник, Саша борец. Я каким-то образом, либо борец вошел и сделал мне зацеп под ножку, бум, я упал. Я нахожусь сейчас не в своем мире. Мой мир вон там, где я стою. Если отсюда он начнет меня сейчас атаковать и пытаться забрать позицию, я проиграю. Что отсюда я не должен делать? Я не должен вставать на партнера. Тем самым нарвусь, либо полетят локти, колени, ноги. Ни в коем случае. Если дистанция не позволяет подняться сюда, я не должен делать кувырок назад. Тем самым я теряю визуальный контакт и происходит то же самое. И партнер, мой соперник меня просто задавил. Каким образом мне отсюда можно подняться? Обязательно контроль одной рукой и контроль ногой. Вот здесь я должен встретить его в колено, создать точку опоры. И за счет этого я сам
поднимусь и начну работать. Находясь внизу, передняя рука и передняя нога. Задней ногой стоп, отсюда тормозим в голень и вытаскиваем ногу под ручку. Это ваш подъем. И очень важный момент, когда борец находится сверху и начинает молотить ударника. Даже если вы находитесь в такой позиции, как гард, вот отсюда, в смешанных единоборствах она очень опасна, очень опасна. Ни в коем случае здесь нельзя тормозить удар со стороны его нанесения, вот отсюда. Тем самым я даю партнеру, открываю окна для нанесения вторых ударов. То есть вот отсюда и прижимать партнера не надо. Нужно сбивать удары по ихнему ходу в противоположную сторону. Тем самым я смогу сам заблокировать партнера. И отсюда пошли уходить и работать бедрами. Уходить сюда и выбирать на болевые приемы. Ні для кого не секрет, що в ММА та навіть у головному промоушені цього виду спорту UFC відкрито виступають чимало представників нетрадиційної сексуальної орієнтації. Утім, був в історії змішаних бойових мистецтв безпрецедентний випадок, який заслуговує на окрему увагу. Далі в програмі історія про американського військового, який змінив стать і почав битися з жінками в ММА. Він знайшов себе, але розізлив мільйони людей. Фелон Фокс провела у клітці лише кілька боїв і не досягла у спорті видатних вершин. Однак американка вписала своє ім'я в історію як перший і досі єдиний трансгендер в ММА. Бой Бертон, саме так звали Фелон Фокс до трансформації, уже в ранньому дитинстві відчув проблеми зі своєю статевою ідентифікацією. Далі було одруження, народження доньки і навіть служба у військово-морських силах США. І лише розмінявши четвертий десяток, Бой Бертон відважився на крок, який змінив його життя докорінно. У 2006 році американець поїхав до Таїланду, звідки повернувся уже жінкою під прізвиськом Фелон Фокс. Знайшовши душевний спокій, американка зацікавилась змішаними бойовими мистецтвами і у 2012-му дебютувала у професійних боях ММА. Про свою особливість Фелон Фокс відкрито заявила лише після другої перемоги у клітці, що спричинило неабиякий ажіотаж у світі змішаних єдиноборств. Чимало словесного бруду на спортсменку вилив, зокрема, головний журналіст бійцівського цеху Джо Роган. Мовляв, у Фокс є серйозна фізіологічна перевага над її суперницями. Він називає себе жінкою, але я з цим категорично не згоден. Він був колись чоловіком, а тепер називається трансгендер. Що це за термін такий? І тепер він хоче битися з жінками в ММА. Я ось що скажу на це. Ні за що. Якщо у тебе колись був член в одному місці, то в тебе залишилася структура кісток, яка до нього додається. У тебе більші руки, плечі ширші. Подивіться на Фокс, він же величезний. Фізично він все ще залишився чоловіком. Так, він може фарбуватися і зображати жінку, може приймати жіночі гормони, носити цицьки, чудово. Нехай живе як хоче, це виключно його справа. Але якщо він перейшов в ММА, то повинен битися з чоловіками. Це виключно моя думка, і не намагайтеся мене переконати. Думку Рогана підтримала і колишня чемпіонка UFC Ронда Роузі. Я думаю, що не існує технології, яка могла б повернути назад процес статевого дозрівання чоловіка. Особливо, якщо ти вже через нього пройшов. Цього не змінити. Немає такої кнопки, аби все перезапустити заново. А тому такі, як Фелон Фокс, мають нечесну перевагу перед іншими бійцями, справжніми жінками. Втім, у жіночому ММА Фелон Фокс виступала абсолютно легально, адже окрім повного комплексу хірургічних змін, пройшла ще й дворічну замісну гормональну терапію. Загалом американка провела 6 боїв і зазнала єдиної поразки. І у 2014-му попрощалася із кліткою. Недовготривалу кар'єру Фелон Фокс більшість, звісно, сприймає з негативом, ставлячи під сумнів уже саму присутність таких особливих людей у професійному спорті.
Утім, за сміливість і небажання коритись стереотипам Фелон Фок заслуговує на великий респект. Вона довела, що є справжнім бійцем не тільки у клітці, а насамперед у житті. Що варто робити заради перемоги? Чим можна пожертвувати, а від чого в жодному випадку не варто відступатися? Кожен сам для себе має дати відповіді на ці запитання. Програма Fight Life існує для того, аби розповідати про головне і допомагати вам відчувати пульс сучасних єдиноборств. Будьте з нами, і ми вас не зрадимо. До нових зустрічей на телеканалі «Ікспорт».